кожен працівник видання отримав нагороди від голови обласної ради Василя Хомінця. До привітань приєднується і колектив обласного державного телебачення. Далі у сюжеті Ірини Демчук. Газета «Свобода» ще у 1990 році стала першим в Україні демократичним виданням. Її матеріали особливі, розраховані на читача, який цікавиться долею своєї області і країни. За 25 років колектив редакції пережив багато, однак завжди працівники ставили перед собою єдину мету – працювати на читача. Я працюю в газеті з 2013 року, хоча в журналістиці вже давненько, але саме у «Свободі» працюю тільки з 2013 року. Ми стараємося бути газетою читабельною, скажімо так, комунікабельною, бути газетою для людей. Дуже важко, тому що ви розумієте, що бути газетою влади в наш час не просто, тому що влади фактично зараз, особливо в цей скрутний час, мало фінансів. І оскільки газета самостійно не може, коли вона втрачає в певній читабельності, вона мусить отримувати якісь певні, як би то сказати, певні субвенції від держави, від влади, щоб здійснювати свою діяльність. Колектив – це 17 професіоналів, які люблять свою справу всім серцем. Галина Ванзеляк працює уже 20 років у газеті «Свобода». Каже, журналістська праця надихає і на особисті творчі злети. Я думаю, що за газетою «Свобода» майбутнє, тому що це газета українська, газета національна, газета, яка сповідувала завжди українські національні інтереси від самого створення України і до сьогоднішнього дня. І я думаю, що зараз тільки 25 років газеті «Свобода», але я впевнена, що буде і 50, і 100 років газети «Свобода». Ольга Кушнерик працює в газеті «Свобода» з другого місяця заснування. Вона переконана, що для кожного журналіста найважливішим є любити свою роботу, поважати своїх співробітників, розуміти кожного читача. Дуже я люблю нашого сільського читача. І, власне, дуже багато матеріалів спрямовую саме для читача у селі. Це і, скажімо, проблеми з пенсійним законодавством, земельним законодавством, що дуже часто виникають у селян. Так само соціальне право цікавить людей. І завжди подаємо таку інформацію. Засновниками газети «Свобода» є обласна рада та адміністрація. Хочеться, щоб у вас було гостре, жорстке, але не жорстоке журналістське майбутнє. Тобто ви маєте стояти на сторожі чеснот, моральних засад, і маєте стояти в нападі на ті всі проблеми, які у нас є. В першу чергу, питання корупції, розслідувати, можливо, десь якісь матеріали, якихось недоброзичливців, які перебувають тих чи інших, на жаль, перебувають в кабінетних кріслах. Свобода – символічне, велике слово, тому що свобода Вольтер, згадаємо слова великого Вольтера, який казав, свобода – це не те, що я вам можу дати, свобода – це те, що в нас ніхто не може забрати.